навколо світу за 80 днів, як у пригодницькому романі Жюль Верна. Цей рекорд вражає нас вже понад 150 років. Та знайшовся у світі відчайдуха, який вирішив побачити 7 чудес світу лише за 7 днів і побити рекорд Гіннеса. Як йому це вдалося, розкажемо в сюжеті. Саме тут, у Чучен-Іці, давньому місті Май, що в Мексиці, британець Джеймі Макдональд став рекордсменом книги Гіннеса. Він здійснив неймовірну подорож. За 7 днів відвідав нові 7 чудес світу. А точніше, на це пішло 6 днів, 16 годин та 14 хвилин. Відвідати усі 7 чудес світу таке буває лише раз. Більшість не зробить цього і за все своє життя. А переді мною постало завдання побачити 7 чудес світу за 7 днів. Насамперед, британець побував на Великій Китайській стіні. Це одна з найбільших у світі архітектурних споруд. Друга зупинка – Тадж-Махал, що в Індії. Тут Джеймі мав лише кілька хвилин, щоб розшукати чиновника, який засвідчив би відвідання пам'ятки. Наступним стало стародавнє місто Петра, що в Йорданії, яке прославилося багато в чому завдяки фільмам, зокрема про Індіану Джонса. Залишивши Йорданію, мандрівник прилетів до Рима. Тут побував у Колізеї, де колись боролися гладіатори. Після цього Джеймі постояв у Бразилії біля підніжжя статуї Христа Спасителя. Потім вирушив до Перу у Мачу-Пікчу. Тут йому сподобалося найбільше. Понад 8 тисяч метрів над рівнем моря. Опиняєшся в горах серед хмар. Почуваєшся піднесено. І тепер я хочу спокійно піднятися на таку висоту, а не мчати стрімголов на гору. Під час подорожі Джеймі мало їв і майже не спав, подолав трохи менше ніж 37 тисяч кілометрів, використовував лише громадський транспорт. Здійснив 13 перельотів, 16 поїздок на таксі, 9 разів їздив автобусом, 4 рази на поїзді, 1 раз на санях. Подорож спланувала і профінансувала туркомпанія. Британець зважився на таку пригоду, щоб зібрати гроші на доброчинність. Він допомагає людям, які страждають від сирингомієлії. Це захворювання хребта. Воно було й у Джеймі. Майже все дитинство він лікувався. Іноді навіть не міг ходити, та зрештою переміг недугу. Відтоді чоловік завжди в русі. Він сам пробіг через США і Канаду та проїхав велосипедом від Таїланду до Великої Британії. Каже, що зібрав на благодійність уже понад 1 мільйон євро. А тепер Джеймі хоче побувати вдома, де його чекає дружина і троє дітей, серед них новонароджена двійня. Мені треба просто повернутися до близнюків. Гадаю, це саме собою вже пригода.